на території Слобожанщини. Чому я його вам привезла сьогодні? Тому що якраз ми є зараз на території Слобожанщини. І цей танець був дуже розповсюджений і танцювався як міщанський танець він навіть був. Не тільки як селянський, але і як міщанський танець. Він популярний і в наш час. І популярний він по всій території України. Отже, я всіх запрошую до танцю. Хто танцював, хто не танцював, прошу, вставайте. Хто має бажання? Так, внимание. Поехали.